В ефірі прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбунчук. І наразі ми говоримо про таке. 26 червня – це міжнародний день боротьби із наркотиками та їхнім наркотичним обігом. Власне, сьогодні ми про це говоримо з нашими експертами. Сьогодні в нашій студії Світлана Мороз, професор та директорка Дніпропетровської багатопрофільної клінічної лікарні з надання психіатричної допомоги. Пані Світлана, вас вітаємо. Також сьогодні в наших гостях Наталія Галицька-Пасічник, медична директорка з надання психіатричної допомоги та психіатрії залежностей, та Михайло Леньов. Вітаю вас. Доброго. Це у нас сьогодні координатор громадської, координатор ГС Міжнародна антинаркотична асоціація. Власне, тема дуже важлива. З початку повномасштабної війни, можливо, їй приділяється неналежна увага. Але ж цей день, який буде завтра, власне, для цього і створений, аби ми на це звертали увагу і про це говорили. Пані Світлана, почнемо з вас. Вам слово. Дякую. Я не згодна з вами, що в нашій області цьому питанню приділяється неналежна увага. Незважаючи на війну, обласна рада, обласна воєнна адміністрація приділяють цьому питанню дуже поважну увагу. І тому на засіданні обласної ради 13 травня було об'єднано багатопрофільну лікарню з надання психіатричної допомоги і обласну лікарню з психіатрії залежностей для того, щоб створити єдиний психіатричний простір. Тому що неможливо розмежувати психіатрію залежностей і психіатрію загалом. Неможливо розмежувати наркологію і психіатрію. І в усьому світі не існує наркології окремо, бо існує психіатрія залежностей. І психічні розлади пов'язані тільки з потребою наркологічних речовин, неможливо відокремити від психічних розладів. І тому люди, які зловживають наркотичними засобами, вони потребують не тільки допомоги лікарів-наркологів, вони потребують допомоги лікарів-психіатрів, психологів, психотерапевтів, тобто комплексної допомоги. І ми цією допомогою займаємось. Ми розширюємо цю допомогу. Ми плануємо створювати цілу мережу цієї допомоги, розширювати цю допомогу, співпрацювати з громадянськими мережами, які наділяють увагу цим людям. І для цього це було зроблено. Чи, можливо, є якісь цифри по нашій області? Так, є, але я б не дуже хотіла про них говорити конкретно про цифри. На жаль, вони високі. На жаль, Дніпропетровська область – одна із перших областей в Україні. І це сумно. І нам треба багато працювати, щоб ці цифри було знижено. Пані Світлана, якщо говорити за тенденцію 5-10 останніх років, немає покращення? Немає. На жаль, немає. З якими чинниками ви це пов'язуєте? Чинників, на жаль, багато. Це і соціальний стан суспільства, це і пропаганда такого способу життя, ну а на теперішній час це і, на жаль, війна.
Що ми маємо ще робити, окрім комплексної такої медичної, психіатричної, психологічної допомоги, на вашу думку, де недопрацювали або ж де треба ще підтягнути? Дивіться, в нашій області створено дуже потужну програму «Спорт проти зловживання наркотиків». І це дуже гарна програма. І я вважаю, якщо б не війна, ця програма б спрацювала би. І я вважаю, що вона спрацює. І ми будемо робити все, щоб лікарі разом з депутатами спрацювали. І я вважаю, що це спрацює. Ну так, власне, в нас є спеціальна комісія, яка саме цим займається. Так. Так. Дякую вам. А пані Наталія, вам слово. Що ви скажете про об'єднання таких закладів? Ну, принаймні, я хочу додати, що насправді тенденція надання такої профілактичної допомоги в Україні взагалі змінилась. Наркологія, вона претерпіла таких кардинальних змін. Якщо раніше лікарі-наркологи займалися такою просвітницькою діяльністю, я починала свою кар'єру також лікарем-наркологом. Це були обходи шкіл, навчальних закладів, притулків, де перебували діти, які мали такі високі ризики в соціальному спектрі. І, в принципі, ця робота на цьому і завершувалась. То зараз, враховуючи наш ритм, нашу інтенсивність життя, такі методи вже мало працюють, хоча пропаганда здорового способу життя – це також важливо, і про це треба говорити. Але дуже приємно, що в нашій області залучаються такі досить неординарні програми. Наприклад, мені дуже подобається програма «Замалюй», коли підключали неповнолітніх і підключали населення для того, щоб замальовувати на будинках ці написи, які пропагували зловживання наркотичних засобів. Це дійсно спортивні програми, куди підключається молодь, тому що серед 300 тисяч неповнолітніх, близько, більше, напевно, 3 тисяч – це група ризику, яка в подальшому може приймати наркотичні засоби. Тому це дуже важливо. Що хочу сказати з приводу об'єднання. Справді, допомога має бути комплексна. Вона ізольовано якимись елементами надавалась. Але справа в тому, що в суспільстві звикли розглядати залежну людину саме як, вибачте, наркомана. А насправді люди зловживають наркотичними засобами не тільки тому, що хочуть спробувати якогось ефекту ейфорії, а тому, що в них є психологічні проблеми, соціально-економічні проблеми, проблеми з психічним здоров'ям, коли в них є діагнози психіатричні, а вони таким чином намагаються облегшити свій стан, зняти ці симптоми. Тому це такий комплексний підхід. І на сьогоднішній день у нас наркологічна допомога на багатьох рівнях. Це і стаціонарна допомога, де вони проходять лікування. З 1 липня ми запускаємо відділення детоксикації, тому що сам по собі стан сп'яніння, він є протипоказом для госпіталізації. А є багато людей, які в стані сп'яніння потребують допомоги, тому що у них теж є порушення психіки поведінки. У нас працює програма замісної підтримувальної терапії, і це не тільки медична допомога. Ми співпрацюємо, підписали угоду з Міжнародною антинаркотичною асоціацією в плані соціального супроводу таких людей. І враховуючи те, що не всі люди можуть відмовитись від наркотиків, а їм потрібен час для того, щоб відновити своє соціальне функціонування і здоров'я, є соціальні проєкти, які супроводжують людей, які продовжують вживати наркотичні засоби. В цьому плані в рамках замісної підтримувальної терапії такі люди допомагають їм отримувати і медичну допомогу, соціальну допомогу, відновлювати документи, працевлаштовуватися і так далі. Тому ми намагаємось працювати з усіма і на різних рівнях. Ви сказали про групу ризику. Чи можете ви назвати підлітків там, до 18, до 20 років, які в групі ризику? Ну, перш за все, це асоціальні родини, які не виконують свою батьківську функцію, діти належать самі собі, часто підпадають під вплив людей, які вже зловживають наркотичними засобами, люди, які ведуть антисоціальний спосіб життя –
це діти, які мають психічні розлади, наприклад, підлітки з такими дефектами когнітивними, там, з розумовою відсталістю, вони дуже часто підпадають під вплив сторонніх людей і також починають вживати не тому, що вони хочуть, а тому що так говорять і кажуть, що це правильно. Тому, в принципі, група ризику досить ширша, ніж навіть її окреслюють, але це вже такий індивідуальний момент. Дякую вам. Також сьогодні в наших гостях представник, власне, координатор Міжнародної антинаркотичної асоціації. Пане Михайло, розкажіть, будь ласка, про асоціацію, чим вона займається і, власне, як важлива профілактика? Так, добре. Міжнародна антинаркотична асоціація вже приблизно 10 років надає послуги психосоціальної реабілітації та ресоціалізації залежних у місті Дніпрі, Дніпропетровській області та і загалом в Україні і найближчим зарубіжжям. Також одним з головних напрямків нашої діяльності є профілактична діяльність у суспільстві. Я не погоджуся з тим висловлюванням, що не ведеться робота у профілактиці в Дніпропетровській області. Ми вже цим займаємось багато років, та у минулому році, у 2021-му, було створено координаційну раду з протидії поширенню наркоманії серед неповнолітніх, яку очолює Михайло Анатолійович Кошляк. Було реалізовано дуже багато чудових та яскравих проєктів, які якраз таки направлені на те, щоб наркоманія та інші шкідливі звички серед неповнолітніх, молоді, у суспільстві, вони мали тенденцію, яка буде зменшуватись, а не збільшуватись. І ця робота ведеться, але, на жаль, рівень наркоторгівлі у суспільстві, він дуже високий. Зараз наркотики можна просто купити через інтернет. І які б зусилля ми не застосовували, це все одно проблема залишається. Ну, як наша робота змінилася під час повномасштабного вторгнення війни з Російською Федерацією, це до нас приїхали евакуйовані відділення зі східного регіону нашої країни. Ось ми прийняли до себе у відділення. Ми продовжуємо працювати як відділення психосоціальної допомоги, тобто надаємо допомогу залежним людям від наркотичної, алкогольної залежності, лудоманії. Профілактична діяльність, на жаль, багато проєктів було зупинено, так як брак фінансування і та інші проблеми. Ось, але ми не здаємося, ми продовжуємо збиратися. У минулому році було безліч зустрічей по всій території Дніпропетровської області, міста Дніпра, де ми збиралися з представниками поліції, соціальних служб, медичними закладами, військовими, і де ми розглядали усі проблеми. Це розповсюдження наркотичних речовин серед неповнолітніх та загалом проблема вживання наркотичних засобів і шкідливих звичок у нашому суспільстві. Ось. Ну, остання зустріч була з представниками, якщо я не помиляюся, на початку цього місяця була зустріч з представниками військових, медичних закладів, де були присутня і Світлана Мороз, і ми розглядали проблему, можливі проблеми зі вживанням наркотичних речовин серед військовослужбовців та інші проблеми. Ось. І головне, що разом з представниками влади, з іншими службами ми можемо розробляти дуже дієві інструменти, які допомагають частково подолати цю проблему та розробити стратегію, тому що за день, за неділю, там, за місяць це неможливо подолати, це потрібно робити методично, роками, і
надавати більше коштів та зусиль, щоб з цим боротися. Дякую. Дякую вам. Наостанок, пані Світлана, від вас хочеться почути тезу про важливість все ж співпраці асоціацій, громадськості, волонтерів, власне, медичної допомоги і в тому числі, звичайно ж, поліції, які, ну, це все в комплексі, мають проводити ті ж самі профілактичні заходи, роз'яснення. Дякую. На жаль, проблема дуже важлива і дуже важка, тому що починається вона з одного вживання, а закінчити її неможливо однією секундою. Закінчується вона, як сказав Михайло, роками і зусиллями багатьох людей, багатьох організацій і зусиллями всього суспільства. Починається вона з одного разу, а закінчується роками і зусиллями всього суспільства, підкреслюю. І включаються в цю роботу всі. Поліція, як ви кажете, лікарі, громадські організації, соціальна реабілітація – всі. Тому що це дуже-дуже тяжка залежність. Аби не було першого разу, фундамент мають закладати батьки та школа, де мають пропагандувати здоровий спосіб життя. Дивіться, от Наталія Романівна сказала, що дуже багато підґрунтя для цього першого разу. І для того, щоб не було цього підґрунтя, повинні працювати лікарі, психологи, громадські організації, вчителі і так далі, і так далі, і так далі. Спортивні організації, депутатські організації, щоб не було оцього першого разу. Якщо не буде оцього першого разу, не буде проблеми. І зробити так, щоб оцей перший раз не наступав, значно дешевше, краще і легше, чим потім оцей шлях потім робити для нас, для всіх. Значно краще робити превенцію цього першого разу. Дякую вам, безмежно з вами згодна. Наш ефірний час закінчується. Я дуже дякую, що знайшли час про це поговорити, бо це важливо. І я дуже рада особисто, що попри війну у Дніпрі, на Дніпропетровщині справа йде і в комплексі система ламається. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була професор та директорка Дніпропетровської багатопрофільної клінічної лікарні з надання психіатричної допомоги Світлана Мороз. Також сьогодні в наших гостях був Михайло Линьов, координатор Міжнародної антинаркотичної асоціації, та Наталія Галицька-Пасічник, медична директорка з надання психіатричної допомоги та психіатрії залежностей. Наш ефір був присвячений Міжнародному дню боротьби з наркотиками та їхнім незаконним обігом, який, власне, відзначається, якщо можна так сказати, в який, власне, дата 26 червня. З вами була Анна Грибанчук, телеканал «Відкритий». Дякую за увагу.